На черговому засіданні виконавчого комітету, яке відбулося днями, членами виконкому було розглянуто 14 питань порядку денного. Серед іншого увагу приділили питанням квартирного обліку. Ставимо на квартирний облік за місцем проживання Мандрику Віктора Андрійовича, 2006 року народження, одинокого студента Національного університету Одеська юридична академія. Надаємо йому пільгу поза чергове отримання житла, як дитині, позбавленої батьківського піклування. Ставимо на квартирну чергу Вернігор Анастасію Костянтинівну, 2007 року народження, одиноку студентку Черкаського державного бізнес-коледжу, і надаємо їй пільгу позачергове отримання житла, як дитині-сироті. В зв'язку з забезпеченістю житлової площі знімаємо з квартирного обліку троє громадян, в зв'язку зі смертю та також в зв'язку з виїздом на постійне місце проживання до іншого населеного пункту. Всього 7 осіб знімаємо з квартирного обліку. Прошу прийняти. Члени виконавчого комітету погодили місце розміщення об'єкту виїзної торгівлі. До нас звернувся фізична особа-підприємець Туркайло Юрій Семенович для погодження розміщення виїзної торгівлі продовольчими товарами по вулиці Телеграфній. Зазвичай, що дане питання розглядалось на торговій комісії, тому було погоджено винести проект рішення на засідання виконкому. Прошу підтримати дане рішення. Також на засіданні виконавчого комітету внесли зміни до рішення про види суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративні стягнення у вигляді таких робіт на 2024 рік. Пропонуємо розширити перелік підприємств, на яких засуджені до громадських робіт можуть проходити своє адмінпокарання. Це додаємо СКП «Водгева», СКП «Комунальник» і відділ культури. Прошу підтримати. На завершення вже без камер були розглянуті питання служби у справах дітей.